Сьогодні у ці складні часи потрібно об'єднати зусилля всіх виборців, щоб остаточний вибір президента відбувся вже в першому турі. Більше того, сьогодні, як ніколи, життєво необхідно провести ці вибори в один тур, забезпечивши тим самим мир і стабілізувавши ситуацію в країні. Василь Переварочний озвучив всім присутнім лист-звернення, в якому владників закликав консолідувати обороноздатність держави, а громадян України швидше визначитися із вибором. Це звернення підтримали усі представники творчої інтелігенції, які прийшли на зустріч. Від суворих реалій сьогодення письменник перейшов до презентації своєї нової книги «Світ на зеленому листі», над якою працював тривалий час. В ній автор зібрав усі спогади про нині вже покійного буковинського поета Михайла Ткача. Оце унікальний чоловік. Я намагався, щоб кожної якісь є слабини, але як підняти його громадянську значимість, все це в цій книжці, бо справді це колосальний чоловік. Василя Фольварочного у Чернівці зустріли радо, адже тут багато його хороших друзів та знайомих. Хочу зауважити таку річ, що наш гість дуже прихильний до Буковини. Він, очевидно, частіше буває тут, ніж на своїй батьківщині, тому що тут прийшла його творча молодість, зрілість. Він дуже багато зробив гарних речей для наших митців, для наших земляків, працюючи у письменників чи письменницькій організації. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Місцевий час.